Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я і ведуча Мар'яна Судова. 18 березня у народі кона нагородника. Говорили, якою буде погода цього дня, такою буде і наступних 40 ранків. А чи справдяться народні спостереження далі у тернопільській погоді? На Тернопільщині 18 березня буде хмарно із проясненнями. Часом невеликі опади. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Іноді пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла. День 5-10 тепла. У Тернополі 18 березня буде хмарно із проясненнями. Часом невеликі опади. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Іноді пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 2 градусів тепла, в день 6-8 тепла. А 18 березня 1662 року у Парижі почав курсувати перший громадський транспорт – карета на 8 місць. Я ж бажаю всім гарного настрою. До зустрічі на вулицях міста. І на ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.